Шановні сміляни, хотілося проанонсувати, що завтра, 17.06, у нас відкривається Смілянський центр вакцинації населення від COVID-19. Він буде знаходитися в центральному будинку культури по вулиці Соборна, 100. Буде проводитися щеплення безкоштовно, ви можете звернутися прямо по місцю. При собі маючи паспорт, ідентифікаційний код, буде проведено щеплення. Кому перший раз, кому, можливо, другий раз, тому всіх просимо долучитися до вакцинації населення, тому що зараз COVID-19 пішов на спад, але ми очікуємо, і Міністерство охорони здоров'я очікує на осінь приріст цього захворювання. Тому просимо активно щеплюватися. Центр вакцинації буде працювати четвер, п'ятниця, субота, це, зокрема, в ці вихідні. В наступні буде працювати субота, неділя. З 9 до 13 години просимо все населення, яке має бажання вакцинуватися, прийти на безкоштовне щеплення.